Всем привет! И я сделала вот такие штучки. Ну, типа, я давным-давно делала такие штучки. Вот. Я это придумала. Да. Але я це малювала. Я сделала две новые. Как это? Короче, две новые штучки. С Украиной и со всякими разными рисунками. Вот. Я буду открывать. Откроем Украину. Вот оно. Так. Сейчас откроем. Это тяжело открыть еще. У нас под номером 19. 19 у нас Днепропетровск. Ты куда съехал? Вот. Уже тут две линии. И еще одна. Ставила по две в каждый пакетик. Одним словом, хто як не знає, як себе зайняти, створює собі такі сюрпризи, а потім їх відкриває так тяжко. А я не можу відкрити. Наклейки такі. Це такі наклейки. Придумала собі, сама цілий вечір мордувалася дитина, клеїла щось, клеїла, намалювала цілу карту. Короче, черкасці. Я змалювала. Ну то ясно, то сама ж карту не придумала би. Та йой. Відкрилося. Зараз то покрилося. О, все. Це носки номер 13. Я цілий вечір шукала, так де то має бути, де то має бути. Еп. Еп. Я, звісно, тут трошки. Ще й дуже корисне заняття вивчення географії. Собі придумала. Достаємо ще одну. Я вчора дивилася, як повітряна тривога переходить. Звідки літак летить? Тут легко відкрилося. То що 21 чи 12? Чернігів. Це 12, напевно. Вот у нас Чернівці. Ми з тобою там були нещодавно. Такі бацюпусінки на Чернівці. А, я забула показувати, які то... Ті рідкості. А, ще й по рідкості. Тож, от сюрпризи по рідкості. Рідкий, а тут було супер рідкий. Зараз ще один супер рідкий. Я хочу Одесу знайти. Там з Одесою вроді і Львів був. І ще десь Київ має бути в мене. Що у нас тут? О, Харків. То 21. А то у нас що? То у нас Житомир. Під номером 9.
Клас, вже кольоровіше стає. Там не всіх різних кольорів я зробила. Угу. Так, що там? Звичайний. Не модний, значить. Що у нас тут я зробила звичайне? Тернопіль і Івано-Франківськ. Нічого собі. Тернопіль, де нас Тернопіль? Під яким номером хочу? 5. Як має бути? Так чи так? От так. А Івано-Франківськ тоже 400. Я понимаю, будто пишу, что такое. Какой стороной, где вообще? Совсем не разумею. Вот так. Может, что-то не дуже вырезала. Хай буде так, а в мене так і той Ужгород був вирізаний. Я щось його так підкусила. То у нас супер рідкий. Надіюсь, то Одеса. Ні, то Львів. Під номером 2. Ну, Львів, то він точно отак має бути. А то що? Крим. Супер рідкий. Ось як спить. Томік заснув, так? О, дивися, як я його вирізала ровник. Ну, ідеально. Томік. Масик. Томасик. Я відкриваю звичайний. І що тобі попалося? Так. Луганськ. Луганськ. 22 у нас. Де він є? Тут. О, його я теж рівненько вирізала так. Молоде, дуже клас. То у нас що? 10. Там у нас має бути. Вінниця. Вінниця, що то є за Вінниця, щось вона не рівненько, та Вінниця. Ну-ка і так буде. Ні, я то не буду відкривати, я знаю, що там є. Я вже не знайшла те, що я хотіла. Ти саме смачне залишила на кінець? Так. Да. В смислі? А, і щось Харків і Херсон. Я їх путаю постійно. Я кажу на Харків, я кажу Херсон. Тому що ти там просто ще не було. Тому ти... Що ти попав? Одеса. О, з нею якось краще виглядає. То я відкривала вже? Так, то я відкривала. Тут то що у нас? Київ. Я вже знаю тепер, де Київ знаходиться. Я думала, він отут. Ну, от бачиш, ти собі таку гру придумала цікаву. То не кожен ще би таке придумав собі і так заморочився. Суми. Ще залишилось 5 штук. Де ж той Луцьк? Я вже тепер знаю, де Луцьк. Я теж думала, що Луцьк отут. Вісімнадцять. Полтава. Як кольорово класно.
Дуже класно. Так. Щось я не поняла. Що тобі бракує? Немає двох областей. Загубила? Десь загубила, сюрприз. Як я знайшла на підлозі. Угу. Це що ти приклеїла? А от. Щось є, але тут три. Я приклеїла Кіровоград. Даже Донецьк. І Луцьк. А що тут має бути? Щось загубила. Да. Можливо, десь в якихось можливо, пакетиках десь лишилося щось. А ось знайшлося, так. Да. Воно супер-супер рідке, напевно. Ні. Таке, що ти аж загубила. Ні, воно рідке. Таке, що, що ж знайти не могла. Запоріжжя. Ось так. Покажи. Ось красота яка, ціла карта. Ну, молодець. Ну, що молодець, то молодець. Так. Це я називається, хочу, коли хтось не має що робити. Ну давай, діставай. Це малюнки якісь ще. Покажи мені, будь ласка, цей малюнок. Зараз побачиш. Хто не має чим себе зайняти, називається, можна завжди собі придумати якесь заняття. От так собі. Під номером 3 воно. О. 3 у нас рідки. І ще одне, що в нас тут під номером 13. 3, 13, в мене є 2, 12 ще. Mm-hmm. Я пам'ятаю, я клала так. А що ж там за малюнок? Пойомаю. А в мене є така сама футболка, до речі. Тільки жовта. Ми сестрички. 13. Блискавка. Звичайно. Так, відкриваємо. А що тут один? Мабуть, він супер-тупер модний. Ще не поняла. Ну так, він вроді в мене рідкий. Супер рідкий. Це який? Це авокадік. Моє улюблене. Звичайний. Та ти що? Як то може бути таке? Такий гарний і звичайний. Не може бути. Наступне. 10. Банан. Я? Банан. Я банан. Я банан. Хищу банан. Нанімай. І в мене всі вони з ручками стоять. Типу вони колись йдуть. Тут є. А це що таке? І це рідкий. Та ти що? Те саме менше має подобати. Не знаю про що ти. Що це таке? Пір'ячко. Ага.
найбільше мені подобається. Трошки лиця далеко пішло. Та в мене є такий брілок. Прикольний. Вот пять. Я бачу перед носом. Грибочок. И найбудь вот так. Ага. Серьезно. Тут я два маленьких. Ого, бриллиант. Діамант дорогий на дорозі лежав. Не віддирається. Які ногті мої віддираються. О, нарешті. О, один. Красавець. О, і в нас? Це красуня. Це красуня. 4-4. Тут такі ультрарізки я зробила, типу вони обіймаються. Зараз подивимось. Прикольно. І ще вони мають бути такі. Ти сніговичок. Тут більше нічого нема. Не змітила тут мені. От, ну якраз є. Все? Це всі? Чи ще щось є? Коронавірус, корона. Клас. Корона і вірус, типу я зробила так. Так, посадим в коробочку. Так, вот такая вот штучка, мне больше сподобалось вот так. Це дуже тяжка робота була. Да ні. Ні? Я розмалювала, то я її вирізала просто. Ну, все одно. По областям, я ще перемалювала, то все. І всі.